Музейники щойно оговтуються від нічної пригоди. Алярмово виносять раритети. Вода намочила 500 експонатів, а це 2/3 усіх фондів музею Соломії Крушельницької. Заступник директора показує мокрі стіни. Вночі прорвала труба у сусідки поверхом вище. Вода потекла у музей і залила паркет, яким ще ходила сама Крушельницька. Та унікальний тогочасний розпис стелі. Тут вже, бачите, стеля тиньк обвалилося і текло по цій стіні, по цій стіні. І найпечальніше, що тут може бути прохід проникнення на тамту сторону, там, де є в нас салон і зал для відвідин. І теж розписи там автентичні? І з тамтого боку автентичні розписи, так. Ну і отут знаходилася частина архіву. Поміж раритетами були фотографії, ноти, грамплатівки із записами не лише голосу Великої Соломії, а й інших артистів, яких уже нема. А ще відеокасети, автографи, книжки. Ті речі, які ми забрали із залитої кімнати, це є депозитний фонд нашого музею. Там зберігалася велика колекція нот. Це є ноти, які виходили у 50-х, 60-х роках. І ці збірки нам дарували львівські музиканти. Це є. Першу допомогу надають самі музейники, допоки прийдуть реставратори. Витираємо, просушуємо, сушимо феном, щоб якось врятувати те, що накопичувалося, те, що збиралося роками. І маємо надію, що відновимо це, що це ті записи, оскільки постраждали і диски, і ноти, і книжки. У воді плавала і оргтехніка, де була уся бухгалтерська документація. На балконі просушують давні афіші і ноти. Зараз музей змушені зачинити і шукати гроші на реставрацію експонатів і стін. Збитки зазнав і затоплений сусід із першого поверху. Мусили збирати 15-16 відер води на першому поверсі. Зроблений капітальний ремонт квартири, знищено частково побілка, стеля. Йдемо із музейниками до винуватиці потопу. Трубу несподівано прорвало, каже жінка. Нову поставить, але хто відшкодовуватиме збитки музею, не знає, бо грошей вона не має. Ой, то складно. Залежить, яка сума. Я пенсіонерка, так що то не так просто. Наразі сюди мають навідатися працівники ЖЕКу і міського управління культури. Музейники сподіваються, що мешканців квартир верхніх поверхів мерія, як і обіцяла, відселить. Бо колись уся будівля належала Соломії. Марічка Крижанівська, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.